Антраль – для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. У місті Лівни Орловської області сталося падіння двох БПЛА на територію нафтобази. Про це повідомив тамтешній губернатор Орловської області Андрій Клічков і каже: сьогодні вранці під час ще однієї масованої атаки на Орловську область сталося падіння БПЛА на території паливно-заправної станції в місті Лівни. Частина фасаду адміністративної будівлі постраждала. На локацію та усунення наслідків негайно прибули співробітники оперативних служб та адміністрації міста. У момент їхньої роботи на території АЗС сталося падіння ще одного безпілотника, і губернатор додав, що на місці події загинув водій пожежної частини. За його словами, ще 3 співробітники спецслужб постраждали. Я нагадаю, що на початку травня в Орловській та Курській областях Росії заявили про атаку дронів і пошкодження енергетичної інфраструктури, тобто туди прилітає не вперше. Регулярно бачимо таку певну регулярність у діях безпілотників, які з'являються нізвідки і раптово падають саме на об'єктах енергетичної інфраструктури Російської Федерації і її конкретних областей, як у цьому випадку в місті Лівни Орловської області Російської Федерації. Тим часом поговоримо про те, що відбувається у світі. В Сполучених Штатах заявили, що їхня країна буде представлена на саміті миру у Швейцарії наступного місяця, але наразі невідомо, хто саме поїде представляти Сполучені Штати у Швейцарію. Хоча про це агентство Reuters розповів неназваний американський чиновник, тобто, знову ж таки, анонімне джерело, але за його словами, точніше, Сполучені Штати візьмуть участь у саміті. Поки що відмовляється повідомляти, на якому саме рівні, але наразі свою участь у глобальному саміті миру, який має відбутися в Швейцарії, оголосили готовність 80 країн. Раніше наш президент Володимир Зеленський закликав лідерів Сполучених Штатів і Китаю особисто взяти участь у цьому саміті. На зустрічі із держсекретарем США Ентоні Блінкеном у травні Зеленський також наголошував, що важливо, аби Байден був присутнім на саміті миру, але є у цій всій історії 2 нюанси щодо Китаю. Китай офіційно не заперечував своєї присутності, але і не підтверджував її. А от Байден, скоріш за все, як повідомляли журналісти Bloomberg, поїде в Каліфорнію збирати пожертви на свою передвиборчу кампанію. Поїде туди він разом з Камалою Гарріс, з Джорджем Клуні та Джулією Робертс. І ця якраз подія зі збору грошей, вона відбуватиметься 15 числа в Сполучених Штатах, тобто в той самий день, коли і відкривається глобальний саміт миру. Тобто навіть якби він хотів поїхати зібрати гроші і повернутися назад, він фізично не встигне зробити цього за один день, який в нього буде. Тому, ймовірно, Байдена присутнім на цьому саміті не буде, але от джерела говорять, що теоретично може бути присутній хтось інший. Тим часом наш президент Володимир Зеленський закликає партнерів прийняти рішення, що дозволить превентивно атакувати точки концентрації російських військ, а також прискорити і збільшити постачання винищувачів F-16 для України. Він каже, що багато лідерів зараз і держав, міжнародних організацій, громадських діячів висловилися зі співчуттям Україні і Харкову, засудили російський терор, і важливо, щоб таке засудження призвело до цілком справедливих наслідків, щоб врешті, як каже президент, у нас з'явилося достатньо систем протиповітряної оборони для захисту України і наших міст, щоб у партнерів з'явилася достатня рішучість для превентивного захисту від російських терористів, так, як били по будь-яким іншим терористам, знищуючи їх до того, як вони почнуть знищувати життя. І каже Зеленський, що ми бачимо кожну точку концентрації російських військ, знаємо усі райони запуску російських ракет і бойових літаків. Знищити цю терористичну силу, а отже, врятувати тисячі життів і гарантовано зупинити розширення війни. Це суто політичне рішення. Рішення, яке потрібно ухвалити. Дякую кожному, хто підтримує нас у цьому. Будемо працювати з партнерами, щоб прискорити та збільшити постачання F-16 для України. Це також додасть захисту і від терористичних ударів по наших містах, і від тиску російської армії на фронті.